Всім вітанечко! Це наш черговий влог, і ми сьогодні вам покажемо красоту, тому що ми знаходимося на нашому черговому об'єкті – Beet House. Уявіть собі, що 2 роки тому тут була тільки трава. І тут, в офісі полігону, появляється класний замовник, який каже, мені треба будинок 220 квадратів, щоб був просторий, щоб був стиль мінімалізм. Ми загорілися, почали проєктувати, потім зробили тут дизайн інтер'єру, і зараз я в ньому знаходжуся. І готові вам показати, що в нас вийшло. До речі, слів тут треба мінімально, тому що це мінімалізм, а от картинки буде багато, тому дивіться. Хочу почати з кухні-вітальні, оскільки це основне приміщення, яке задає дизайн, яке задає тон всьому будинку. Зараз я знаходжуся на кухні. І тут у нас є великий острів, доволі зручний. Тут можна частину острова ми можемо сісти і приймати їжу, а на частині острова ми можемо її готувати. Також тут є досить багато місця для зберігання. Оскільки стиль мінімалізм, ми так відірвались тут по повному, і в нас витяжка повністю будована в стелю, тобто нічого не стирчить і прибирати її не потрібно. В нас є дуже тут класне вікно. Ми, як в американських фільмах, оце маєш посуд, а дивишся на двір, де класний ландшафт, де класна огорожа, де дерева. Це ж кайф. І неважливо, що тут є посудомийка. Це просто кайфово мати вікно. У нас тут ці меблі діляться на 2 частини. Є темна частина, це якраз наш пенал, де є дуже багато вбудованої техніки. У нас є тут зберігання для вина, є холодильник дводверний, є кавомашина, є духовка і ще додаткове місце для зберігання. І є біла частина, біла сторона. Тобто тут йде велика стільниця, щоб було зручно готувати. І є так само внизу зберігання і вбудована посудомийка. За канонами класичного мінімалізму, мінімальне втручання текстур в інтер'єрі. Тому в нас тут є фарбовані фасади МДФ-ні чорного кольору і фарбовані фасади МДФ-ні білого кольору. Також всі стільниці в нас є зі штучного каменю, а от позаду мене є один малесенький акцент. Це ж мармур. В загальному наш будинок дуже просторий та світлий. Наприклад, через те, що в нас дуже багато панорамних вікон, як от з кухні на терасу. Ми пізніше туди підемо, і я вам її покажу. Також у нас дуже багато ще є штучного освітлення. Точніше, їх є 2 типи. Перший – це загальне освітлення, вбудовані світильники, які акуратно підсвітлюють, плавно підсвітлюють все приміщення. І є декоративне світло, такі як, наприклад, оці висячі лампи. Ось тут воно є, декор ось тут у нас підсвічується і внизу меблі. І так по цілій квартирі в нас є безліч дрібних, малесеньких елементів, які створюють затишок. А тепер перейдемо з кухні до вітальні. Ми настільки спішили зняти для вас цей об'єкт, що навіть не дочекалися основного декору. Тут немає коврів і немає вазонів. Але показник хорошого дизайну – це коли ти забираєш декор, а дизайн залишається. До класичного мінімалізму ми додали нотки лофту, тому в нас є декоративна стіна під бетон у вітальні і також бетонна підлога. Концепція взагалі вітальні була така, що величезний диван для гостей, він направлений якраз на саму терасу і на подвір'я, щоб можна було спостерігати за природою. І також в нас є мега нефункціональна річ – це комод під плазму. Це просто суцільний брус дерева. Але не завжди в інтер'єрі все має бути функціональним. Акцентом в гостьовому санвузлі у нас є блакитний колір. У нас тут і плитка блакитного кольору, і полиці блакитного кольору, і також є мийка в нас з бетону. Угадайте, якого вона кольору. У всіх приміщеннях плитка фартуха у нас зроблена таким чином, що вона йде в рівень зі стіною, тобто все підшпакльовано так, що плитка не виступає. Також у нас тут є декоративне освітлення, це LED-промені. Воно дуже гарно рефлектить з плиткою.
Зараз ми знаходимося в паливні. Я знаю, що дуже багато людей, які дивляться наш Ютуб, давали нам відгук, що потрібно показувати технічні моменти і технічні елементи. От ми вирішили тут вам показати. В загальному опаленні у нас відбувається завдяки ось цьому от гаджету. Це є електричний котел, який, по суті, здійснює опалення приміщень. Воно відбувається таким чином, що є насоси, які відповідають за різні блоки опалення. Тобто є за теплу підлогу, є за радіатори, є за теплі стіни і так далі. Також спочатку вода вся проходить у нас фільтрацію. Тобто у нас є фільтри від Екософту, є загальної очистки, є якраз які пом'якшують воду. Тут є бак для солі, туди засипаємо сіль, і оця вся система, вона пом'якшує воду. Технічно котел гріє воду тільки в бойлері, а бойлер вже подає воду завдяки насосам по всіх кімнатах, де в нас є душ. А тут є три таких кімнати. І також тут перемо одяг і сушимо. Декілька слів про вхідну групу. Праворуч у нас знаходиться велике дзеркало та поличка для зберігання ключів та телефону. А ось тут у нас вхідний гардероб. Ось таким має бути гардероб. Щоб у нас було доволі багато місця для зберігання верхнього одягу, яке було відкритим, і можна було його сортувати там по кольору, по типу і так далі. Окрема частина має бути закритого гардеробу, де ми можемо зберігати якісь речі, якими ми користуємося рідко. І також відкриті стележі для взуття, щоб ми могли зручно їх використовувати. Їх також можна сортувати по кольору. Задумка по сходах у нас була така, що на великих бетонних брилах в нас мали розташовуватися дрібні дерев'яні елементи. Таким чином мала утворитися в нас картинка сходів. Також пам'ятаю, що з цими сходами були великі труднощі. Цей бетон переливали ще раз, тому що було не гарний вигляд, не гарна текстура була бетону, а нам потрібно було саме ось таку. Тому зараз ви можете побачити, як з другого разу все вийшло дуже-дуже круто. Завершує ідею сходів в нас освітлення, оскільки ми обрали тут такі точкові підвішені світильники, які імітують зоряне небо. Тому все, що вам потрібно, це побачити. Зараз ми знаходимося в моїй улюбленій кімнаті. Ну, якщо, звісно, це можна назвати кімнатою. Це така лаунж-зона, лаунж-простір заодно і офіс. Мені ця кімната найбільше подобається, тому що тут дуже гарне освітлення і дуже гарний вигляд з вікна. До речі, вікно тут у нас є Г-подібне, тобто воно починається зі стелі і завершується на підлозі. Хочу звернути вашу увагу на те, що ніде в будинку немає плінтусів. Якщо ви подивитесь, наскільки акуратно це тут все зроблено, то зрозумієте, що можна зробити все, якщо мати бажання і дотримуватись технології. А тут у нас ще один гардероб. Завжди має бути два гардероби, тому що одяг ділиться на два типи. Є верхній одяг, наприклад, куртки, плащі, пальта і так далі. І є одяг, який ми носимо щодень. Це є там светр, джинси і інший одяг, який має знаходитись в іншому місці. Поряд з гардеробом у нас межує дитячий санвузол. Акцентним кольором там є оливковий. Також там є душ в рівень з підлогою і з трапом стіновим. Вся інша концепція санвузла зберігається така сама, як на гостьовому санвузлі. Всюди в будинку в нас внутрішні двері – це двері прихованого монтажу. Найкраще це помітно в коридорі, бо їх тут дуже багато. А зараз ми йдемо в спальню. Спальні у нас також є величезне панорамне вікно. Завдяки ньому ми досягнули максимальної інсоляції в спальні, а також чудовий вигляд на зорі, тому що вікно є Г-подібне і починається з даху і завершується в рівень з підлогою. Елементом декору в спальні також є ось ця прекрасна декоративна штукатурка під бетон, яка гарно поєднується з бетонною мийкою. Вона є справді з бетону, 4 людини її тут монтували, тому повірте, вона досить важка. Концепцією спальні якраз була задумка в тому, щоб поєднати спальну зону, спальне місце з санвузлом. Елемент санвузла – це є мийка, і ми її спеціально винесли в простір для сну, для того, щоб змінити цю концепцію і стереотипність, що ці кімнати мають бути розділені. А також, щоб задовільнити бажання замовника. Наша спальня має окремий санвузол, де якраз є розташований унітаз. До речі, класна дуже сушка для рушників, вона в формі драбини. І величезний душ.
теж в рівень з підлогою, збудованим трапом зі стіни. І фішечка санвузла якраз в тому, що в нас є величезне дахове вікно. Завдяки цьому інсоляція в санвузлі природна. Ця кімната в нас є гостьовою спальною та по сумісництву ще одним офісом. Акцентом цієї кімнати є ось такий от колір. І в нас є стелаж такого кольору і панелі за мною. Також з цієї кімнати прекрасний вигляд на задній двір і альтану. Ходімо туди, покажу вам деталі. Ось ми вже в нашій відкритій літній альтанці. Тут є величезний стіл, який вміщає дуже багато людей. Також у нас є відкрита кухня, де ми можемо готувати овочі і м'ясо. Також є барбекюшка. І є окрема зона відкритого вогню, де ми можемо просто почилити, погрітися і насолодитися класною атмосферою. Я вам розказав та показав все, що стосується дизайну. Але тут є багато, що показати по архітектурі та по ландшафту. Якщо цей ролик вже є, ви можете клікнути ось тут і переглянути його. Якщо його немає, то пропоную вам підписатися на наш YouTube-канал, поставити вподобайку цьому відеоролику і чекати виходу нашого ролику по архітектурі. Радий був вас всіх бачити. До скорої! А, оці 6 решіток. Це типу витяжка. Щоб її просто не треба було мити. Мийка в вікні. І це дозволяє. Ну, мийка в вікні. Каже, 3, 2, 1. Коротше, я не знаю, як у нас це вийшло. Я думаю, що ми готові до шикарних, величезних отаких от об'єктів. Просто це космос. Це бошню рве. Подивись, яка краса. Ми знімати будемо, ні? А тепер перейдемо з кухні до вітальні. Кусок кота, кусок кота, мі-мі-мі. Це декор, Ромко. Стоп. Ти їж декор. Трошки стой. Та петличка — то гордість. Тож зараз без петличок багато хто знімає, а я з петличкою. Ну це уровень. Блін, ну все так йшло гарно, і тут завтикав, і тут хрень кінці. І наша вітальня, Ромко. Хрень!